8 в Україні. Продовжимо говорити про головні ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Сьогодні у Брюсселі відбудеться засідання комісії Україна-НАТО, а в Женеві дипломати Росії та США говоритимуть про напруження на українсько-російському кордоні. Напередодні між ними відбулася попередня зустріч. Від Вашингтона до Швейцарії прибула перший заступник держсекретаря Венді Шерман, а від Москви – заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. Визначилися з порядком денним основних перемов, які розпочнуться сьогодні. У Держдепартаменті заявили, дискутуватимуть щодо двосторонніх відносин, безпеку Європи без європейських партнерів Сполучені Штати обговорювати не планують. Мовляв, цю тему РФ зможе порушити на першій за 2,5 роки Раді НАТО-Росія, яка запланована на середу у Брюсселі. Водночас у Вашингтоні не чекають, що прорив у стосунках із Москвою станеться саме цього тижня, наголосив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен напередодні в інтерв'ю CNN. На його думку, таке просто неможливо в умовах, коли, цитую, Росія приставила пістолет до голови України. Протягом останнього десятиліття Росія неодноразово вчиняла акти агресії проти сусідів Грузії, Молдови, України у 2014 році, і загроза щодо останньої поновилася знов. Є два способи врегулювання українського питання, або через діалог і дипломатію, аби врегулювати наші розбіжності та уникнути конфронтації, або шляхом конфлікту та серйозних наслідків для Росії. Один український військовий поранений на сході. За останню добу ворог двічі порушував режим тиші, зокрема із застосуванням забороненого озброєння. У бік Попасної противник бив із мінометів 120-го калібру, станкових протитанкових гранатометів, ракетних комплексів та великокаліберних кулеметів. А поблизу Катеринівки атакував наші позиції з важких мінометів, автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь і так змусили противника припинити обстріли. 33 українці змогли повернутися додому з Казахстану. Вони прилетіли цієї ночі до аеропорту Бориспіль двома пасажирськими лайнерами з Нур-Султану. Тамтешнє литовище після кількаденної паузи відновило роботу. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані усі рейси. Не літали туди світові авіакомпанії. Через це сотні іноземців застрягли в Україні. Сьогодні до України мають прибути ще кілька бортів із Алматы. День жалоби у Казахстані. На урядових будівлях у Нур-Султані приспущені прапори. За офіційними даними МВС, тиждень неспокою забрав життя 44 людей, серед них і 3 дітей. Хоча очевидці припускають загиблих набагато більше. Ситуацію, за словами чиновників, стабілізовано, та попри це військові сили ОДКБ поки що країну не покидають. За ініціативи казахського президента, союзники по так званому пострадянському НАТО зберуться на онлайн-саміт пізніше сьогодні. За ситуацією стежить Владислав Політ. І хоча нині на вулицях Алматы та Нур-Султана порівняно спокійно, Росія й далі направляє до Казахстану своїх армійців і військову техніку. Водночас генерал-полковник Андрій Сердюков, який раніше очолював спецоперацію з окупації українського Криму, заявив, сили ОДКБ завершили своє розгортання на території Казахстану, взяли під контроль низку стратегічних об'єктів і поки що перебуватимуть в країні, цитую, до повної стабілізації ситуації. А ось пальне в Алматы придбати зараз не так легко. Біля тамтешніх АЗС довжелезні черги, бо не всі заправки та й загалом місцевий бізнес оговталися від погромів унаслідок протестів. Та люди кажуть, сподіваються, що січневі мітинги таки змусять владу дослухатися до свого народу. Я думаю, народ проснувся. Далі такого більше не повториться. Тобто так, щоб 30 років хтось сидів безнаказано. В этом есть и плюс, в этом есть и минус. Хотелось бы, конечно, чтобы власти услышали все-таки нас. Потому что слишком это все продолжается. Водночас в українському МЗС зазначили, загиблих, поранених або затриманих українців унаслідок протестів у Казахстані немає. Найбільше наших громадян нині перебуває в Алматы – 116 людей. Усіх застряглих співвітчизників забезпечили тимчасовим житлом і харчами. І їхньому життю наразі нічого не загрожує. Посольство підтримує з усіма пасажирами постійний зв'язок. Нині найбезпечнішим варіантом для українців – є залишатися в місцях їхнього тимчасового проживання. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба доручив дипломатам пропрацювати альтернативні шляхи виїзду наших громадян із Казахстану.
Протести в Казахстані почалися 2 січня. В Магнітурській області люди вийшли на мітинг через зростання майже вдвічі ціни на автомобільний газ. Згодом протести перекинулися й на інші міста, а учасники почали вимагати повної відставки влади. Владислав Політ, телеканал «Інтер». До 10 зросла кількість жертв обвалу у бразильському каньйоні. Ще зо 30 людей постраждали. Трагедія сталася у суботу. Момент, коли скеля відколюється і летить просто на човни з туристами, зафільмували очевидці. Від удару здійнялася висока хвиля. Деякі пасажири не втрималися і пали у воду. Понад добу рятувальники шукали постраждалих і підіймали тіла загиблих. Наразі встановлюють їхні імена. Місцева влада припускає, до обвалу призвели рясні зливи. Нову мутацію коронавірусу виявили на Кіпрі – Дельта-Крон. Це гібрид штаму Дельта та Омікрону, кажуть тамтешні науковці. Новий різновид ковіду вже ідентифікували у 25 хворих, 11 з них ушпиталили, решта лікуються амбулаторно. Медики вважають, що саме гібрид Дельти та Омікрону стане домінантним, а які можуть бути ускладнення та чим він небезпечніший, лікарі пообіцяли повідомити вже наступного тижня. В Індії посилюють карантин через поширення омікрону. Відсьогодні у штаті Махараштра не працюватимуть басейни та спортивні зали. Раніше там закрили школи та університети. Перукарні та салони краси мають бути заповнені лише наполовину і вхід туди тільки для вакцинованих. У сусідньому штаті Гуджарат продовжили комендантську годину. Я підтримую рішення уряду. Нам слід протидіяти стрімкому поширенню нових ковід-мутацій. Ми зможемо і надалі вести бізнес, якщо залишимося живими. Запровадженням комендантської години пандемію не подолати. Людям потрібно працювати і заробляти гроші, щоб прогодувати себе та родину. У Брюсселі відбулися велелюдні протести через карантинні обмеження. Тисячі протестувальників пройшли центром міста. Вони обурені запровадженням ковідних перепусток, які вимагають у громадських місцях. Їх видають за наявності довідки про вакцинацію або негативного тесту. Мітингарі вважають це порушенням своїх прав. Люди тримали в руках плакати «Вільна зона» та «Ні медичному апартеїду». Ми стали на шлях диктатури. Так, це пояснюють начебто турботою про здоров'я населення, але насправді це обмежує мою свободу. Ці ковідні перепустки не тільки розділяють суспільство, а й не має під собою жодного наукового підґрунтя. Бо ми бачимо, що омікрон вбиває в 10 або навіть в 100 разів менше, аніж звичайний грип. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому суспільстві. На Корсусі центр вакцинації почав приймати відвідувачів уночі. Місцева влада сподівається, що це допоможе розвантажити лікарів, а також пришвидшить імунізацію населення. Адже дехто через роботу не може прийти на щеплення вдень. На нічні уколи погодилося чимало людей. Я працюю цілий день і не можу вирватися з роботи, а до цього ще й затори на дорогах. А зараз я після зміни приїхав сюди, зробив щеплення і вже поїду на другу роботу. Це дає змогу вакцинуватися тим, у кого бракує вільного часу. Тут немає черг, скупчення людей у годину пік. Це добре. Загублене під час евакуації Кабула немовля повернули родині. У серпні батьки передали 2-місячного Сухаїла американському солдату через паркан аеропорту. Воліли захистити дитину, яку могли задушити у натовпі. Та коли подружжя прорвалося до литовища, сина ніде не знайшли. До США полетіли без нього. Виявляється, дитину на підлозі аеропорту знайшов кабульський таксист. Забрав малюка додому і вирішив виховати як рідного. Півроку Сухаїла шукали і батьки у США, і родичі в Афганістані. Допомогли соцмережі. Хлопчика вже передали дідусеві, а невдовзі він полетить до мами і тата. У Токіо влаштували традиційне крижане купання. Такий ритуал очищення на початку нового року в одному зі столичних храмів проводять вже 70 років. Під час церемонії тамтешні віряни спершу моляться про міцне здоров'я у прийдешньому році, а потім занурюються у спеціальний басейн із крижаною брилою посередині. Найстарші учасниці дійства – 74 роки. Щойно ви виконали цей ритуал, як він стає вашою звичкою. Тепер без нього і Новий рік не Новий рік. Принаймні для мене. Це започаткував попередній священик. Сподіваюся, що це допоможе зміцнити тіло і дух тих, хто приходить до храму. Останні 2 роки ми молимося, щоб пандемія якомога швидше закінчилася. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9-го. Повертайтеся.